Донбас – це Україна. Під таким гаслом сьогодні в Донецькому юридичному інституті відбувся круглий стіл. Учасникам презентували новостворену стратегію «Механізм малих кроків». Сьогодні ми зібралися для обговорення і експертного оцінення стратегії повернення Донбасу, реінтеграції української влади і наших громадян, які були вимушено переселені зі своїх домів. Сьогодні нам Міністерство внутрішніх справ запропонувало стратегію, так звану стратегію малих кроків. Вона складається з 11 кроків, які стосуються безпосередньо і відведення військ, відновлення паспортного режиму, розмінування, гуманітарної допомоги. Організатор зауважили, це стратегія майбутнього. Впровадити її можливо лише по завершенні операції об'єднаних сил. Положення розробленої стратегії обговорюють і в інших вузах МВС України. Сьогодні можу сказати, окрім Донецького юридичного інституту, аналогічний захід проходив в Одеському університеті внутрішніх справ. Мета, як ми вже зазначали, вона проста – вернути територію непідконтрольну в правове поле України. Відновлення територіальної цілісності країни, реінтеграція тимчасово окупованих територій – стратегічна задача держави. До обговорення механізму малих кроків долучилися представники військової прокуратури, міграційної служби та Національної поліції України. Альона Вакульська, Артемій Мельник. Цей день.